Що буде, якщо зайти на стрім? Що буде, якщо зайти на стрім? О боже! О боже! О боже! Що ж це було? Так, сьогодні я буду грати в Ю Онлайн. Всім привіт! А, я думаю, хто це? Ось загрузка ігри йде. Мене вроді там в тюрму посадили. Буде круто, якщо да. Та ви реально, тут тюрма. Я в тюрму мене посадили. Мене просто забрали машину, я почав зражатися. Щоб мене не її віддали. А що буде, якщо здохнуть? Так, воно хп вообще не знаю. И на чем я буду заканчивать. Всем пока.